нашому діловому проект «Міжнародна економіка» з вами Марина Арзянцева. Ми подивимось на головні події тижня у світовій економіці. Цього разу багато говоримо про Європу. ЄС зробив черговий крок до енергонезалежності від Росії. Енергетичний союз – вже перспектива не на словах, а на папері. Відповідний проект представили у Брюсселі. Про що йдеться у документі – далі у сюжеті. Єврокомісія затвердила стратегію створення енергетичного союзу ЄС, покликаного знизити залежність від російського пального. Про це заявив заступник голови Єврокомісії з енергетичного союзу Марош Шевчович. Представляючи проект, він додав, що це всеохоплюючий документ, який визначає, що саме Брюссель буде робити в енергетичному секторі у наступні 5 років. Основна мета створення енергетичного союзу – зробити європейців менш залежними від російського газу та залучити більше інвесторів на місцевий галузевий ринок. Єдине, що затьмарює картину яскравих перспектив – це наміри Сербії отримувати російський газ через майбутній турецький потік. У Брюсселі налаштовані поговорити з Белградом по-хорошому. Ми будемо обговорювати це питання з країнами-членами об'єднання. Ми будемо обговорювати це в Європарламенті. Також ми маємо отримати підтримку у Раді ЄС. Це не буде просто, це тяжка робота. Нам треба буде добре пояснити, у чому полягають позитивні наслідки такої системи. Окрім того, за планом, країни ЄС мають погоджувати з Євросоюзом майбутні угоди щодо енергокупівель. Також у рамках єдиного європейського енергоринку Єврокомісія розвиватиме торгівлю із скрапленим газом. Також будуть проводити регулярні стрес-тести європейських електромереж. Об'єднавши енергетичний ринок, ми допоможемо нашим споживачам, нашому довкіллю та нашій економіці. У списку потенційних партнерів фігурують Алжир, Туреччина, Азербайджан, Туркменістан та країни Близького Сходу. А вже цього року у планах підписати тристоронній меморандум про взаєморозуміння щодо будівництва транскаспійського газопроводу між Брюсселем, Туркменістаном та Азербайджаном. Схоже, реформи грецького уряду справили враження на Брюссель. ЄС на 4 місяці подовжив фінансову допомогу Афінам. Натомість новий радикальний уряд на чолі з Алексісом Ціпрасом має забути про деякі передвиборчі обіцянки. Міністри фінансів Єврозони схвалили план реформ грецького уряду. А це означає, що ЄС подовжив Афінам програму фінансової допомоги на 4 місяці. Попередню домовленість сторони досягли ще минулої п'ятниці. Однак лише за умови реформ, які схвалить Брюссель. Греція отримає кошти після 28 лютого, коли спливає термін дії попередньої угоди. В Єврогрупі після переговорів зітхнули з полегшенням. Результат позитивний. Я не витрачатиму час, пояснюючи, як проходили ці перемовини. Там було місце для політичної конфронтації з приводу реформ. Однак я погоджуся із озвученою раніше думкою Маріо Драгі та Жана-Клода Юнкера, що вихід Греції з Єврозони навіть не обговорюється. У чому саме полягають реформи нового радикального грецького уряду? Програма зводиться до боротьби із ухиленням від податків та корупцією, скороченням державного апарату замість 16 міністерств буде 10, скасування різноманітних бонусів для політиків та чиновників та впровадження антиолігархічних податків. Тим часом приватизацію важливих підприємств розглянуть лише частково, попри передвиборчу програму чинного прем'єр-міністра та колишнього главу опозиції Алексіса Ціпраса. Примітно, як зазначає німецьке видання «Більд», автором нової програми реформ міг би бути і старий уряд під головуванням Антоніса Самараса, якого нинішній уряд зі своїм лідером і звинувачували у підлещуванні до трійки кредиторів – ЄС, ЄЦБ та МВФ та ігноруванні волі народу. Більше того, скоріше за все, новій владі доведеться забути і про свою головну передвиборчу обіцянку. Варто згадати про плани грецького уряду скасувати заходи із економії. Однак зараз, очевидно, заощаджувати грекам доведеться. Питання лише в тому, в якій мірі. В результаті запланованих реформ новий грецький кабмін розраховує отримати понад 7 мільярдів євро в рік. 2,5 мільярди від податку на багатіїв, стільки ж за рахунок боротьби із ухиленням від податків та понад 2 мільярди від боротьби з контрабандою пального, що є одним із найпопулярніших видів нелегального бізнесу. За чинною програмою Афіни ще не отримали майже 14 мільярдів євро. З них 2 мільярди із заморожених кредитів та ще 2 мільярди, які накопичилися в ЄЦБ за процентами на грецькі облігації. Великий транш у 7,5 мільярдів євро греки отримують, якщо Брюссель переконається у належній реалізації реформ. А після відстрочки у 4 місяці Афінам знову доведеться домовлятися. За оцінками Інституту німецької економіки, ще протягом 3 років Греція потребуватиме 30-40 мільярдів євро вливань в свою економіку.
В найбільших банків Єврозони недостатньо капіталу, так вважають в ЄЦБ. Більше того, деякі фінустанови вже почали процес докапіталізації. Ба більше, регулятор збирається переглянути деякі правила та вимоги до фінансових установ. Про що саме йдеться – далі у сюжеті. Низка найбільших банків Єврозони потребує додаткового капіталу. Таке заявила глава наглядової ради Європейського центрального банку Даніель Нуї, повідомляє Financial Times. Вона зазначила, ЄЦБ також постійно гармонізує умови до банківського капіталу у понад 150 банках Єврозони. Цей процес, за словами чиновниці регулятора, можливо вимагатиме нових законодавчих актів Європарламенту. Нині близько 80% правил, що регулюють капітал Єврозони, надходять з Брюсселя. І лише 20% директив визначають всередині країн. Деяким банкам все, що треба, наростити капітал. І справа навіть не в тому, скільки його треба, скільки в самому визначенні капіталу. В Європі, на мою думку, забагато національних відмінностей у цьому сенсі. І це питання необхідно вирішити. Раніше американське видання The Wall Street Journal повідомило, що ЄЦБ надав інструкції більшості банків Єврозони збільшити стелю капіталів до рівня, що значно перевищує чинні вимоги. Нагадаємо, у січні іспанський банк Santander SA, один із лідерів капіталізації Єврозони, додатково випустив акції на 7,5 мільярдів євро. У лютому італійський Monte dei Paschi di Siena збільшив капітал на 20% в результаті залучень до 3 мільярдів євро. У фінансовій системі Єврозони має панувати рівність. Відповідно, необхідно застосувати об'єктивні параметри, що виправдовують специфіку існування кожної бізнес-моделі. Нагадаємо, нині Брюссель контролює діяльність банків за допомогою єдиного наглядового механізму. Із листопада 2014-го посилено моніторинг за 123 найбільшими фінустановами Єврозони. Близько тисячі чиновників відслідковують, як банки дотримуються різноманітних правил – від вимог до капіталу до виплат зарплат працівникам. Знову невдалий тиждень для російської економіки. Moody's знизило рейтинг Федерації до спекулятивного рівня. Про можливість нових санкцій у відкриту говорять США. Більше у сюжеті. Агентство Moody's знизило рейтинг державних облігацій Росії до спекулятивного рівня з BA1 до BAA3. Прогноз негативний. Аналітики агентства пояснили, економіка Федерації зіткнеться із глибокою рецесією цього року, а фінансові можливості уряду скоротяться. Нагадаємо, наприкінці січня Standard & Poor's теж погіршило рейтинг Федерації щодо боргових зобов'язань в іноземній валюті з BBB- до BBB+. І лише поки Fitch зберігає рейтинг інвестиційного рівня для Росії – BBB-. Примітно, що саме на такому показнику для Росії наполягають деякі аналітики. Ми вважаємо, що у Standard & Poor's і Moody's занадто похмурий прогноз щодо російської економіки, що, можливо, і призведе до пониження рейтингу. Ми не сперечаємося з тим, що на Росію чекають важкі часи, і теж передбачаємо, що рецесія буде затяжною і сильною. Однак не настільки, наскільки прогнозує Moody's. Також Moody's знизило рейтинги 14 російських компаній та їхніх дочірніх підприємств до спекулятивного рівня. До переліку потрапили «Газпром», «Роснафта», «Новатек», «Лукойл» та «Газпромнафта». В агентстві погіршення рейтингів пов'язують, по-перше, із затяжною кризою в Україні, а також із різким здешевленням нафти, падінням рубля, прогнозом щодо глибокої рецесії, скороченням інвестицій та резервів. Не на останньому місці такий чинник, як поточні та потенційні санкції, які, як заявила головний дипломат ЄС Федеріка Могеріні, Брюссель до березня точно переглядати не буде, зважаючи на сумнівне виконання Москвою мінських домовленостей. Ба більше, США вже підготували новий пакет, про що повідомив держсекретар країни Джон Керрі. І європейські країни, схоже, теж можуть не лише подовжити рестрикції проти Федерації, а й впровадити нові. Те, що зараз відбувається в Україні, найбільший ризик для безпеки в Європі за часів закінчення Другої світової війни. Ми готові підтримати нові санкції, якщо буде така потреба. Експерти Moody's також вказують на те, що дефіцит бюджету Росії у цьому році може скласти 2% ВВП. Скоріше за все, його профінансують із резервного фонду. Однак наступного року Москва буде змушена збільшити позики. А це призведе до зростання держборгу до 20% ВВП. Причому рівень валютних резервів до кінця року скоротиться вдвічі – з рівня 330 мільярдів доларів. У відповідь безрадісним прогнозам Кремль закидає – російські контрсанкції теж заподіяли шкоди Заходу. Что касается нашей позиции, то она хорошо известна. Мы убеждены в том, что санкции и контрсанкции наносят вред и нам, и нашим партнерам. И об этом свидетельствуют сами европейские эксперты, которые
считают, что еврозона понесла убытки десятки, исчисляющиеся десятками миллиардов євро. Брюссель іншої думки. Ефект від російських контрсанкцій у відповідь на заходи Євросоюзу обмежений. Зокрема, таке заявив єврокомісар з питань зони євро та соціального діалогу Валдіс Домбровскіс. Він зазначив, найбільше постраждали країни, які межують з Росією, а саме Польща, Фінляндія та Прибалтика. Утім, ЄС вже надав підтримку конкретним галузям. А ось європейські ж санкції, додав єврокомісар, завдали бажаного удару по економіці Росії. Свідченням того є рецесія, девальвація рубля та відтік капіталу. Що ще цікавого сталося у світовій економіці за цей тиждень, дивіться в огляді. 2,4% приросту економіки. Такі прогнози для своєї країни дає прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой. Про це він заявив у щорічному зверненні до народу. Це вище за попередні очікування у 2%. Посилення зростання ВВП та виведення країни з довготривалої кризи – основні козирі чинного глави уряду в прийдешній передвиборчій гонці. Найбільшою проблемою в Іспанії залишається безробіття. За офіційними даними, без постійного місця роботи кожен четвертий громадянин. Росія чекає від Франції офіційної заяви уряду про розрив контракту на поставку вертольотоносця класу «Містраль». Про це заявив заступник міністра оборони Юрій Борисов. Москва погодиться на будь-який результат, каже політик. Якщо бойовий корабель таки прибуде із Сен-Назера, російські військові знайдуть йому застосування. Якщо ж Париж відмовиться співпрацювати, військово-морський флот Росії не постраждає. Нині оборонне відомство Федерації вимагає повернення авансу в розмірі близько мільярда євро. Раніше повідомлялося, французький президент Франсуа Олланд заявив, що підстав для передачі «Містраля» Росії немає. А міністр оборони Франції Жан-Ів Ле Дріан додав, аби отримати вертольотоносець, Росія має забезпечити тривалий мир на Донбасі та припинити дестабілізувати ситуацію. Сбербанк планує продати дочірні підприємства в Словаччині та Угорщині. На такий крок одна з найбільших російських фінустанов змушена піти на тлі поглиблення конфлікту із західним світом. За продаж цих активів Сбербанк отримає понад 3,5 мільярди євро. У керівництві кажуть, хоча санкції не стосуються філій банку на території Євросоюзу, виручка від продажу дочірніх структур не завадить у центральному відділенні в Москві. Нагадаємо, Сбербанк потрапив під санкційний вогонь Євросоюзу 12 вересня минулого року. Згодом назва установи опинилася і у чорних списках США та Канади. Google готується до реорганізації своїх європейських підрозділів через введення більш жорстких правил та розслідування європейських регуляторів. Йдеться про об'єднання двох підрозділів, сформованих за географічним принципом. Мед Бріттін, який керував бізнесом Google у Північній та Західній Європі, матиме офіс у Лондоні та вирішуватиме поточні питання управління. Йому безпосередньо будуть підпорядковуватися керівництва в окремих країнах. Головна загроза для Google у Європі – антимонопольне розслідування Єврокомісії, яке може тривати ще кілька років. Однак на компанію ще може чекати тяганина в окремих країнах – Великій Британії, Німеччині, Франції, Іспанії та Росії. Google в Європі готує ініціативи з покращення свого іміджу. Зокрема, у наступні 2 роки обіцяє навчити мільйон європейців найважливішим цифровим навичкам. Такими були головні події у світовій економіці за останні 7 днів. Зустрінемося за тиждень на першому діловому. До зустрічі! Одяг ведучих наданий must-have.